Через російську окупацію Херсонщина опинилась на межі екологічної катастрофи. Про це 2 березня у своєму телеграм-каналі повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Зокрема, зараз знеструмлена найбільша в Європі птахофабрика Чорнобаївська під обласним центром. Підвести корм нині неможливо. Там знаходиться 3 мільйони курей, яких неможливо ані годувати, ані утилізувати. Нардеп зазначив, що ще кілька днів і почнеться мор птиці. Тобто, якщо окупанти не дадуть вирішити цю проблему, за кілька днів почнеться страшна екологічна катастрофа.